Hello everyone, guten Tag, bonjour, добрий день, з вами сьогодні я, Славитель. 2022 рік був, мабуть, одним із найтяжчих в історії України і для багатьох українців також. В тому числі це частково вплинуло на цей канал. Але канал продовжував завжди свою діяльність і тепер, коли 2022 рік підходить до кінця, ми не зраджуємо своїм новорічним традиціям. Як ви можете знати, на новий рік на цьому каналі ми починаємо формувати певні рейтинги стосовно цього каналу. Цього року таких рейтингів у нас 3, і власне це і є третій з них. Сьогодні ми з вами розглянемо найкращі голи на каналі М-Славитель у 2022 році. Я довго думав цього року над форматом, але я для цього таки вирішив запросити двох найактивніших гостей цього каналу та й просто моїх хороших колег – Даня і Давід. Я відібрав 15 найкращих голів на цьому каналі у цьому році і надіслав їх їм, попросивши відрейтингувати. Найкращий гол 15 балів, друге місце 14 балів, третє місце 13 балів і так далі. Я також у такій формі відрейтингував ці голи і, сплюсувавши усі наші бали, у нас вийшов фінальний рейтинг. То що, готові дізнався, хто цього року забив найкрутіший гол на цьому каналі? У нас іще ніколи не повторювався переможець, тож має бути цікаво. А, ну і та, я ще можу зазначити, що у випадку однакової кількості балів, вищу сходинку займає той гол, який отримав більше балів саме від наших гостей, тобто від Дані і Давіда. Сподіваюсь, вам сподобається. Погнали! Показати, що ця перемога не випадкова. Давай! Не бойся! Ой! Я би так сильно не радувався. Красний м'яч. Ага, хочеш забути. Я забув. У мене геніальна стратегія. Яким м'ячем я буду бити? А ви напишіть в коментарях. Я скажу Данилу. Если будет хороший удар, то может забить. Да, Сунденя, да. Другой кут хотел. Да, да, да. Ой-ой-ой! Таки на цей раз Not bad, David, not bad. Пантуся, фінтуся. Ой-ой-ой. Я ще тут.
Уже крайне у тебя. Посадил еще и зеленый этот пан! Кавани. Залито. If I get married, he'll always be second to you. Sing with me, sing for the year, sing for the laugh, but sing for the tear. What you know about rolling down in the deep when your brain goes numb and got a mental freeze when these people talk too much. That shit is slow motion, yeah. Петь вот так, а купил мэл. Давай. Это было неплохо. Там и шансу на это не было. Лучшие голы года ты можешь спасти. Ой-ой-ой! Нормально, хотя бы красиво делаем. А тогда я один раз пробью. Дай батя ответить. Готовы? Давай. Я знаю, що це поза челенджем, але це піде в голи року. Sing with me, sing for the year, sing for the laugh, but sing for the tear. Я сподіваюся, що я не в той момент поклав палець. Отже, от такий вийшов рейтинг найкрутіших голів цього року на цьому каналі. Напишіть у коментарях, з чим ви згодні, напишіть у коментарях, з чим ви не згодні, та й загалом пишіть коментарі, наш канал для цього абсолютно відкритий. Ставте лайки, якщо вам сподобався цей список, ставте дизлайки, якщо він вам не сподобався, але обов'язково напишіть чому. Цей рік був складний, але все буде добре,
Знову ж таки, тому що ми віримо в ЗСУ, які йдуть до нашої спільної перемоги. З вами сьогодні був я, Славитель, Даня і Давід, які допомагали формувати цей список, та й загалом увесь канал разом взятий. Сподіваюсь, що у вас усе в порядку, гарних свят і мирного неба над головою. Дякую, що подивилися це відео і до побачення.